4 мільйони гривень. Стільки заборгував своїм співробітникам завод металоконструкцій «Укрсталь Дніпро». Людям не платять зарплату вже 3 місяці, а декому й по півроку. Відтак сьогодні зважилися протестувати. Всім колективом зібралися під стінами заводу і заявили, більше на роботу не вийдуть, доки їм не віддадуть всі їхні кревні. Занимаю своей мамы с пенсии, у которой 3000 пенсии. Я у нее беру деньги, не могу доехать. Говорю, мама, дай денег, потому что не могу доехать. Я избегаю коменданта дома, потому что она у меня просит деньги, погашение задолженности за квартиру. Ну что это? Постоянно на подаянні. У такому відчаї понад 150 співробітників заводу металоконструкцій «Укрсталь Дніпро». У середньому кожному з них підприємство завинило 50 тисяч гривень. Люди кажуть, зарплатню не бачать 3 місяці. Іноді говорять, їм дають по кілька тисяч гривень. Комусь більше, а комусь менше. Відтак у більшості борги за комуналку та мінуси на кредитках. Тож замість працювати – протестують. Поки ж можна мовчати. Мені гроші треба, мені немає на дорогу, на хліб мені нету денег, на комуналку. На даний момент у мене зараз задумали. 48 тисяч тільки за 2 місяці. Не считая марта. Мы требуем полного погашения задолженности перед работниками завода. Выплата компенсации согласно утвержденным индексам повышения цен. Грошей співробітники заводу не бачать, бо держава затримує оплату свого замовлення. Зокрема, металоконструкцій для Запорізького мосту, пояснює гендиректор підприємства Ігор Ягупов. Задолженность мы планируем закончить по факту выполнения вот этого проекта мост. У нас сейчас идет в завершающей стадии уже 18-е сооружение. Если мы его заканчиваем в апреле месяце, то в этом случае у нас есть возможность погашения полностью всей заработной платы. Поки ми писали цей сюжет, мітингувальникам почали виплачувати гроші за лютий і частину березня. Та такі затримки зарплати для працедавців можуть закінчитися в'язницею, говорить адвокат Станіслав Ліфлянчик. Пояснює, завинили тут керівники заводу. Либо брать кредиты, рассчитываться со своими сотрудниками, выплачивать им заработную плату, искать другие заказы, закрывать кредиты и судиться со своим должником, который не выплатил деньги. Вариант номер второй – это уходить в процедуру банкротства, начинать санацию, распродавать имущество, за счет имущества выплачивать деньги своему самому первому и самому важному кредитору – это работникам. Якщо керівництво не може впоратися з боргами, то працівники не повинні чекати, каже адвокат. А письмово вимагати виплатити свої кревні. Якщо не допомагає, звертатися до інспекції праці, правоохоронців та суду. Бо через терплячість українців, наприклад, тільки у 2020 році їм заборгували зарплату на понад 520 мільйонів. Галина Гусак, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».